Я дуже хотіла піти в школу і побачити там дзвінок та парти. Мама мені купляла книжки, зошити, ручки, пенал. Я читав, писав. З такими настроями та перед підготовкою до Ужгородського авторського навчально-виховного комплексу «Престиж» цьогоріч прийшло 72 першачків. Усі в очікуванні чогось нового. 2 вересня у них вже розпочнеться справжнє шкільне життя за новими державними стандартами та програмами. Справа в тому, що цього року якраз вперше у 2-х класах уводять новий курс «Сходинки до інформатики». Це вперше. Готові комп'ютерні класи для того, щоб викладати цей предмет. Ну, це один такий з моментів важливих, це для другокласників. Ну, а перший клас вже йде за новими програмами 2-й рік, тому вже нам набагато легше. Є всі підручники, 100% забезпечення підручниками. Тому я думаю, що труднощів не буде. Однак про навчальний процес у Святознань думають ще не всі. Сьогодні радощі, подарунки, дитячий сміх та спогади батьків про своє шкільне життя. Народний депутат України Василь Ковач на 1 вересень з подарунками для школи і першокласників завітав до своєї рідної «Альма-Матер» у селі Пацканьово. Рівно 50 років тому саме там він вперше сів за парту. Сьогодні ж на свято прийшов разом із своїми онуками. Почуття майже такі самі, як і сьогодні. Я сьогодні теж йшов нібито у перший клас. Звичайно, туди не було таких яскравих костюмів, як зараз. Не було, можливо, так все гарно прибрано, але те ж саме було святково, хто що міг, з тим йшов до школи. На сьогодні, я говорю, для мене удвічі ще відповідальність, що мій внук пішов у 1-й клас, старша внучка вже в 3-й клас у цій школі. Ну і, звичайно, це і радість велика, і відповідальність. Святковий початок навчального року триватиме ще кілька днів. Частина шкіл свій День знань відзначатиме ще й 2 вересня, а далі – знайомство з книжками, друзями та вчителями.